Прошу передати слово народному депутату України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Осуховського. Будь ласка, народний депутат Осуховський з трибуни виступає. Олег Осуховський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Рівне. Пане голово, панове депутати, брати та сестри українці. На сьогодні, по суті, в Україні відсутня стратегія про запобігання корупції. І тим законопроектом пропонується утворення та формування нового незалежного органу щодо боротьби з корупцією. Це є Національна комісія з питань запобігання корупції. На Національну комісію покладатимуться функції щодо реалізації засад антикорупційної політики в Україні. Зокрема, розроблення проєктів антикорупційної стратегії та державної програми з її виконанням, підготовка та подання проєкту про національні доповіді щодо реалізації антикорупційної політики, організація проведення дослідження з питань вивчення ситуації щодо корупції, здійснення в порядку контролю та перевірки декларацій осіб, уповноважених на виконання функції держави або місцевого самоврядування, та також багато інших важливих заходів, спрямованих на боротьбу з корупцією в Україні. Національна комісія буде відповідальною перед Верховною Радою України і також підзвітною Кабінету міністрів України. Національна комісія є колегіальним органом, до складу якого входять 5 осіб, які прозоро обираються і відповідають певним визначенням законом критеріям. Незалежність Національної комісії відпливу і втручання діяльність гарантується. Приписи та висновки Національної комісії є обов'язковими для виконання всіма органами, установами та підприємствами. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде підтримувати цей законопроект. Також зал просимо підтримати. Дякую. Слава Україні! Дякую.